Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні Суспільне Вінниця буде говорити про здобутки повітряних сил України, про збиття перших кинджалів, а також про особливості системи протиповітряної оборони України. Про це ми будемо говорити з речником повітряних сил України, Збройних сил України Юрієм Ігнатом. Вітаю вас, пане Юрію. Скільки повітряних цілей вдалося збити повітряним силам від початку повномасштабного вторгнення? 3,5 тисячі, із них 350 разом гелікоптерів та літаків. Також 1200, може й більше вже, поки оновлюється статистика, крилатих ракет, саме крилатих. Балістичних ракет було понад 20, 24, здається, знищено саме балістик. І аеробалістичних ракет, це ті, не маючи аналогу кінжали, було знищено вже 13 одиниць. 4 травня вперше було збито кинджал над Київщиною. Які емоції тоді вирвали в штабі? Ну, ніхто не розумів, що відбувається, тому що ніхто раніше не мав досвіду збиття у світі таких ракет. Потрібно було, як мінімум, підтвердження. Коли було підтвердження, вже вночі вже знав, що це сталося, відповідно, не стали оприлюднювати. Зрозуміло, що треба було з'ясувати для себе деякі речі, подивитися реакцію ворога. Розвідка працювала, всі розуміли. Вони ж будуть шукати, куди дівся кінжал. Кінжалом ціли, ну, в певну ціль тоді. Ми не завжди все оприлюднюємо одразу. Тут треба чітко розуміти, якщо ціль була уражена, ну, треба адресувати, знайти, хто це зробив, так, і щоб це ціль одна, а не три. От, власне, щоб не було викривлення інформації. Ми ж не Росія, ми ж не збиваємо, як вони пишуть, там, по 20 літаків на тиждень. Які нові засоби протиповітряної оборони ми маємо на озброєнні на сьогоднішній день? Основою ППО сьогодні нашого мається на увазі зенітних ракетних систем, бо протиповітряна оборона – це і РТВ, і ЗРВ, і авіація, таке здійснює винищувальне прикриття. Це все об'єднується в систему протиповітряної оборони держави, тобто ППО, ми звикли її називати. А зенітні ракетні війська, які є, власне, основою ППО, які б'ють ворога, оті всі результати, всі ті здобутки, які сьогодні є, в більшій мірі належать все-таки зенітним ракетним військам, не применшуючи роль та місце малого ППО інших сил оборони, авіації і так далі, що це все єдиний організм, який працює злагоджено. От саме зенітні ракетні війська сьогодні, БУК М1, С-300 і комплекси С-125, які входять в склад повітряних сил, ще є тою основою, так? Але ми розуміємо, що вже яка йде гаряча війна, скільки вже витрачено тисячі ракет, запчастини стають теж проблемою, доводиться шукати по всьому світу, можливо, залишки того озброєння. Наші партнери допомагають нам, зокрема, і застарілим тим озброєнням, яке ми сьогодні використовуємо як основу нашого ППО. З'явились уже насамсе з вересня місяця насамсе Айріси, ну, навіть жовтня, скажімо так, поки приїхали, стали на чергування і почали вже бойову роботу, коли противник почав масовано обстрілювати нашу критичну інфраструктуру, наші електростанції. От тоді почали працювати насамсе Айріси. Ну, їх було тільки дуже мало. Кілька дивізіонів, які, може, перекривали десь Київ, десь хтось на іншому напрямку. Чи є пріоритетність щодо того, де розміщують ППО? Протиповітряна оборона – це глобальна річ. Рішення щодо розміщення тих чи інших систем приймаються там не лише військовим керівництвом повітряних сил вищим, так, командувач та органи військового управління, але і ми рекомендуємо, звичайно, що визначаємо пріоритетність теж. Але і вище керівництво держави теж розуміючи, так, є відповідні наради проводяться і вирішується питання, як ми будемо і де саме захищати то чи інше місто, той чи інший об'єкт відповідно до даних розвідки, відповідно до важливості того чи іншого об'єкта. Куди більше б'ють, туди буде військове керівництво і спрямовувати більше систем захисту, де є більш уразливі об'єкти, і більш об'єкти стратегічного значення. Чи можливо технічно закрити українське небо? І яка система протиповітряної оборони буде характерна для України? Це буде як залізний купол в Ізраїлі, чи в нас інші засоби? В Ізраїлі зовсім інша ситуація. Ізраїль не обстрілюють крилатими ракетами, їх не обстрілюють балістикою. Вони захищаються зазвичай від звичайних РСЗВ, реактивних систем залпового вогню. Тут навіть не самих систем, інколи кустарні установки, і навіть у нас на фронті такі використовують, кілька труб зварюють, там ракету градину запускають і все. Ну, в них от інколи більш потужно обстрілюють. Власне, Ізраїль відбивається в сотні разів дорожчі ракети, витрачають на захист від тих от реактивних систем залпового вогню. У нас так не пройде. Нам потрібно робити ешелоновану ППО різну,
з різних систем малого радіусу дії, яка, власне, починається із стрілецької зброї. От мобільні вогневі групи мають кулемети, які вже оснащені різними гаджетами військовими і тепловізійним обладнанням, оптичним обладнанням, лазерними прицілами і так далі. Вони вже мають працювати по більш таких цілях, менш габаритних, малошвидкісних, таких як дрони камікадзе, зокрема. І далі вже ППО малого радіусу дії, такі як ОСА. Аналог ОСИ – це кроталь французький. Німецький гепард – це як наша шилка, як радянська шилка, тобто кулемети, які в автоматичному режимі теж можуть знищувати, радіолокаційно виявляти ціль і її знищувати. Далі вже переходить до більших систем, таких як NASAMS, IRIS і, відповідно, Patriot і SAMPT, які ми тобто у нас є маємо. Змішаний формат буде так? У нас вже стільки ППО різнобарвного, що в жодній країні світу немає такого різноманітня систем, змішаних із радянською технікою, французькою, німецькою, норвезькою, американською і так далі. Потрібен літак для того, щоб захищати, як де мобільні вогневі групи працюють. Якщо винищувачі будуть літати в тих зонах, де ППО менше, так, то великого ППО, вони виконують роботу ППО. Літак – це частина протиповітряної оборони. Лише єдина проблема, що МіГ-29 і Су-27, як частина ППО проти сучасних засобів, такі як шахет і крилаті ракети, калібр ЧХ-101, працюють малоефективно. Вони створювались тоді, коли не було крилатих ракет і шахетів. От і все, вони не призначені для їх знищення. Тому F-16 це зможе зробити. Яка ефективність української ППО на сьогоднішній день? Ми можемо давати в статистику крилаті ракети, які доступні до збиття нашими засобами. Тут 70%, 75%, 80%. Це загальний показник. Такий самий, зрештою, показник відносимо ми і до дронів камікадзе. Інколи вдається всі 100 збити відсотки, а інколи всі 4 дрони можуть пролетіти. От ворог має дані, на жаль, розвідки, які користуються усіма засобами для того, щоб володіти інформацією, зробити несподіваний крок і завдати удару. Так само це стосується Іскандер-К. От крилата ракета. Іскандер-К є М, а є К. Підвозять установку поближче до лінії фронту, приховано. Вона там може десь відстоюватись, замаскована, ніхто цього не знає. Вночі піднімаються, власне, ракети, завдають удар на дуже коротку відстань. Ну, там, дуже коротка – це може бути 100 кілометрів. Це для нього нічого, ну, це дуже мало. І зреагувати, і включити тривогу, ну, тобто місцеві там, хто володіє, ну, дуже мало часу. І інколи тривога лунає в унісон з прильотом. Що найважче збити на сьогоднішній день? Напевно, той ж самий, не маючий аналогу кінжал, найважче збивати, бо засобів менше. Але, як бачимо, кожна ціль важка по-своєму. На кожну ціль потрібні засоби як виявлення, так і ураження. Ми повинні розуміти, що в нас воно все надходить, але ну, хотілося б швидше. Наприкінці липня Одещину Росія атакувала оніксами, ракетами іншого типу. Чому їх важко збити? І чи важко летять низько. Летять низько над водою при заході на ціль. Відповідно, ракета 600 км дальності може летіти, зрозуміло так, якщо наземна установка поставити десь в Криму, вона злітає, спочатку летить вверх. Чим довше вона буде летіти вверху, тим далі буде її відстань. Чим нижче опускається ракета, вже це фізика, так задумано, то відстань скорочується. Якщо вона одразу буде летіти низько над водою, одразу вилітаючи з прибережної зони Криму, то це буде відстань вдвічі фактично скорочена. Вверху менший опір повітря, розріджене повітря, і це дозволяє ракеті летіти далі. Нема спротиву, тертя об атмосферне повітря, там менше. От, власне, особливість ракети. Тому ракета може частину пролетіти понад 10 кілометрів, потім на півдороги вона може опуститись вниз і летіти прямо над водою. Це ускладнює і, можливо, навіть унеможливлює в деяких випадках її виявлення, ну і знищення, відповідно. Чим нас атакує Росія? Чи вдосконалила вона свої засоби для нанесення ударів по Україні? Все удосконалюється, шахеди удосконалюються. Від там, починаючи від технологічних речей до навіть покриття, вони міняють, роблять фарбу спеціальну, яка менше відбиваюча поверхня стає помітною для наших радіолокаційних засобів. Що стосується ракет, ви бачите, зенітні ракети, які в них є на складах в достатній кількості, ті самі С-300, їх завдають ударів по наземних цілях. Це теж якесь удосконалення, можна сказати. Будуть використовувати вони все, що в них є, тому що використано дуже багато ракет для ударів по нашій критичній інфраструктурі, дуже багато різних засобів, тому все, що Росія буде мати під рукою, буде використовувати. Вони вже ходять по світу, шукають снаряди,
в яких є теж дефіцит у них радянського ще зразка, який вони колись постачали і в Африку, і в інші країни. І так само зараз будуть виготовляти вони дрони камікадзе. Вони вже це роблять. Ланцети не новинка, у них до 20, здається, різних типів БПЛА, які Росія виготовляє, різних типів і розвідувальні, і ударні, які не раз вже вражались на фронті у нас. Тому розраховувати вони будуть і на Іран, і в подальшому, і вже виробництво, ви знаєте, шахедів на території Росії відкривається чи відкрилось. Питання лише в тому, як дозволить Захід їм отримувати ті технології, які вони отримають через треті країни. Це плати, чіпи, високотехнологічні речі, такі блок управління, GPS-навігація, це все поставляється сьогодні з країн Заходу. Ми бачимо ті уламки навіть тих самих ланцетів і шахедів, і ракет крилатих, там чітко видно західного виробника. Частина російських ракет може нести ядерні боєголовки. Чи буде такі ракети збивати українська ППО? Яка різниця? Чим оснащена ракета? Це повітряна ціль, яка має свої тактико-технічні характеристики. На сьогоднішній день у нас є засоби, фактично, щоб збивати усі повітряні цілі. Щодо заряду, будь-яка ракета може мати тактичний ядерний заряд. Це можуть бути і калібри, і іскандери, і ті ж самі кінжали. Для повітряних сил це просто маркер на моніторі. Воно летить, його треба знищити. Ядерне, не ядерне. У разі, якщо знищується в повітрі ядерна ракета, які будуть наслідки, чи мінімізуються вони у порівнянні з тим, якщо вона впаде? Звичайно, ядерний заряд в штатному режимі, якщо має, вибухає, то відповідно відбуваються якісь хімічні процеси. Коли збивається ракета, тобто сам ядерний вибух там може не відбутися, а відбудеться якесь забруднення, можливо, коли вона впаде на якомусь локальному місці. Тому повітряних сил завдання, яке збивати. Яка ситуація зараз з наданням Україні винищувачів F-16 і як вони допоможуть нам змінити ситуацію на фронті? На перших порах нам потрібно би було кілька ескадрилей, тому що ми теж не зможемо одразу отримати все. Це логічно. Ті літаки потрібно, по-перше, хто дає, яка держава, на яких умовах, яке озброєння, якої модифікації ці F-16. Є різні, є блок 50-52, є блок 70-72. Це вже дорогий, більш дорожчий і більш технологічніший літак. Ті літаки здатні проходити модернізацію і розвиватись постійно. Навіть якщо ми отримаємо старішу модель, ми зможемо її десь на виробництвах європейських чи американських його модернізувати, отримати новіші прицільно-навігаційні комплекси, радари, що є основне в літаку, це радар. Ну і інші системи, які допоможуть краще його зробити. Тому кілька ескадрилей, які ми могли б розраховувати, 2-3 ескадрилі на перших початках. Ескадрилля – це від 12 по нашій моделі, і натівська – це 18 літаків. Оці три ескадрилі могли б внести серйозні зрушення на фронті. Що вони, наприклад, можуть, літаки F-16? Все. Це багатоцільовий літак. Легкий. F-15 – це важкий, з двома двигунами. F-16 – однодвигуновий, найпоширеніший у світі літак. Здатний працювати по повітряних, наземних, по надводних цілях. Що він має на озброєнні? На озброєнні він має ракети різних типів. Ракети класу повітря-повітря, різних модифікацій. Зокрема, АІМ-120 «Амрам» певної модифікації може знищувати на повітряні цілі на дистанції 180 км. Цього більш ніж достатньо, щоб протистояти російському Су-35. А радар, прицільно-навігаційний комплекс, здатний бачити доволі таки далеко, понад 200 км, бачити цілі і не одну, і працювати одночасно по декількох повітряних цілях. Це для розуміння, що цей літак може протистояти російській авіації, відігнати її подалі від українських кордонів, і таким чином, прибравши можливість у них пускати по нас керовані авіабомби, що вони зараз роблять постійно. Оце одна з основних завдань буде теж для винищувача. Але він може прикрити Україну всередині, знаходячись на різних оперативних аеродромах, F-16 здатен злітати там парою, ланкою чи по одному літаку і протидіяти шахедам і крилатим ракетам. Він впорається з цими цілями. Тобто ППО буде захищати самі аеродроми, міста, об'єкти критичної інфраструктури, а F-16 будуть їх ловити на підступах. Тобто летять з Каспію ракети, ми вже про це знаємо, ми ж це оголошуємо в телеграм-каналі у себе, так, ви ж бачите, що ми його ведемо. І в F-16 вже будуть в повітрі чергувати, чекати ту групу ракет і знищувати їх своїми.
чи шахедів. Точно так само F-16 може працювати і по землі. По землі він має гарні керовані авіаційні ракети класу повітря-поверхня, відпрацьовувати по командним пунктам, по логістиці ворога, складах боєприпасів. Навіть якщо потрібно, і по техніці ворога будуть лупити, по скупченню власне техніки командним пунктам, якщо це дуже, ну, є в цьому така от необхідність, будуть лупити і цим. Плюс крилаті ракети. Крилаті ракети можуть теж використовуватися із цих винищувачів. Він може прибрати з акваторії Чорного моря, ну, принаймні, з тої частини, російські кораблі, які нам загрожують ракетами «Калібр», зокрема. І також ті наземні установки, де ракети «Онікс», береговий ракетний комплекс «Бастіон», теж може його фактично діставати з того літака, відтіснити як авіацію, так і кораблі, знищити їх ракетами, скажімо, «Гарпун», які є на озброєнні F-16. Тобто зараз атакують, бачимо, морські дрони, непогано так дістають. Ну, паралельно з ними можуть летіти і ракети «Гарпун», і посилати вслід за руським кораблем все решта, що там нам тероризує українців, що стріляє по Одесі, що вбиває нашу інфраструктуру і порти, і термінали зерном. Тому F-16 без варіантів тут потрібен Україні, тому що така держава, як ми величезна держава в центрі Європи, ми маємо велику протяжність кордонів, ми маємо велику протяжність кордонів морського узбережжя. Його теж треба захищати. У разі отримання цих літаків, чи можна буде ними атакувати повітряні і наземні цілі на території Росії? Це буде вирішуватись уже політичне керівництво держави, вище військове керівництво. Наразі наша позиція України яка, що ми не б'ємо ворога на території Росії, тому що є певні моменти з партнерами і так далі. Нам постачають зброю, ми маємо певні зобов'язання. Чи навчаються українські льотчики зараз для того, аби опанувати винищувачі F-16? Щотижня мені доводиться спростовувати, на жаль, це питання, тому що різні політичні лідери, дипломати, наші урядовці багато вже інколи поспішають з такими заявами, поки що не навчаються, є вже терміни вже після саміту, який відбувався у Вільнюсі, виголошено вже терміни, що будуть навчатися. В кінці літа розпочнеться навчання. Багато країн будуть навчати пілотів в початковій програмі, базовій підготовці, мовним курсам, це теж дуже важливо, англійська мова. І це будуть пілоти, які молоді, які будуть вставати на крило вже там, і це буде довгострокова програма на кілька років. Є група пілотів, які вже в Данії розпочнуть своє навчання, перенавчання. Тобто досвідчені вже пілоти. Звичайно, будуть кращі з кращих. І льотчики будуть теж групами навчатись в тих країнах, де є база, де є центр, де є тренажери, де є симулятори, де є літаки двомісні, так, де можна навчати пілота з інструктором польоти, проходити перші свої, власне, коли він бере ручку прилівну на себе, фігури. Цього вони навчаться швидко. Росія часто прив'язує свої обстріли до пам'ятних дат, до свят в Україні. 24 серпня, скоро День Незалежності. Чи очікувати нам масового ракетного удару? Щодня можуть вдарити. Ви очікували особисто, чи я, чи хтось інший, 24 лютого на річницю війни? Ну всі ж чекали. А тут раз і немає нічого. Ну як так? Що, ну, чи 23 лютого на День Защитника Отечества їхнього? Всі очікували. А нічого не було. А вдарили 9 березня на день народження Тараса Шевченка. Масований ракетний удар відбувся. Ну фактично такий останній удар із тої зимової, осінньо-зимової атаки по енергосистемі. Ну от ворог теж розуміє, що ми десь очікуємося і буде робити, можливо, бити тоді, коли ми того не чекаємо, коли ми менше того чекаємо. Тому пильність, ще раз пильність щодня. Чи то День Незалежності, чи в нас зараз кожний день незалежності. У Вінниці штаб повітряних сил, наскільки захищеною є область? Штабів є багато. В Вінниці, в Одесі, в Києві, Генеральний штаб, Міністерство оборони. Ну, в час війни це потенційна ціль. Ну, ніхто не буде там знаходитися і чекати прильоту ракет. Органи військового управління, зокрема, повітряних сил, сухопутних військ, Генерального штабу і інших, знаходяться в відповідних місцях, звідки проводять керування. Це захищені бункери, де вони, власне, мають усі засоби. Командні пункти, де вони мають засоби для того, щоб ефективно керувати
військами. Тому що для ворога знищити керівництво, яке є мозком проведення всіх захисних та наступальних операцій, це пріоритет. Яка стається з навідниками ракет? Вони мають і космічну розвідку, і своїх агентів. Я думаю, в кожному місті Росія має доволі таки потужну агентуру, і нам треба до цього ставитись дуже серйозно, навіть публікуючи самим інформацію в своїх соцмережах щодо роботи ППО чи ураження об'єктів. До речі, зараз у багатьох чатах під час повітряної тривоги пишуть, що ось там наді мною тільки що пролетіла ракета. Чи доцільно і чи безпечно таке писати, чи відслідковує ворог такі повідомлення? Я думаю, така інформація особливо нам шкоди не принесе якоїсь, так, тому що, ну, по-перше, хто пише в тому чаті, це питання, чи пише той користувач своє місце знаходження конкретно теж. Повітряні цілі, які летять, ворог бачить їх, ми їх бачимо. Тому, в принципі, це не буде новиною, що хтось напише. Єдине, що було питання, коли почали виставляти вже наші те, що ми бачимо з наших систем, телеграм-канали, хтось почав виставляти роботу ППО, саме місця, звідки б'ють в реальному режимі часу, навіть онлайн-камери, знаєте, були, працювали, теж був такий невеличкий скандальчик з цього приводу, оце може ворог використовувати. Тому треба дуже обережно. Навіть якщо ви вже не можете відмовити собі знімати, як наші захисники, я розумію, що це в свідомість людей, бодай не виставляти цього. Бодай не виставляти хоча б в реальному режимі часу, можливо, колись пізніше. Нагадаю, сьогодні ми розмовляли з Юрієм Ігнатом, речником повітряних сил Збройних сил України. Дякуємо, пане Юрію, за розмову.